Сміття та мул – це основні причини закупорення в каналізаційних мережах. Якщо утворення мулу контролювати неможливо, то засмічують мережі самі абоненти, говорять на підприємстві. У цей двір прочищати каналізацію приїжджають мало не щотижня, розповідає жителька будинку 61 на вулиці Карпенка Єлизавета Калуцька. Часто, ось на тому тижні в нас чистили. Текло прямо витікало і сюди на дорогу тече. В 59-му будинку, я бачила, теж там часто викликають. За день на підприємство «Водоканал» надходить в середньому 30 заявок про забиту каналізацію. В кінці літа, на початку осені, їх кількість збільшується майже вдвічі. Це пов'язано з тим, що велика кількість сміття потрапляє до каналізації. Зараз це сезонні овочі, фрукти, тобто рештки, які, в принципі, не мають потрапляти до каналізаційної мережі. Часто унітаз у нас використовується як смітник, у зв'язку з чим відбуваються такі незручності. Щоб каналізаційні стоки йшли на очисні споруди, а не у квартири абонентів, або не тікли вулицями міста, застосовують спеціальну каналопромивочну машину. Усувають закупорення, засмічення за допомогою наступного технологічного процесу. Ця машина промивочна. Ця машина промивальна і водночас муловсмоктувач. Один шланг, ось цей тонкий, він промиває каналізаційну мережу, труби вимиває. А той, що більше, він підбирає все, що з труби вилітає, всмоктує в шланг. Зажаровується труба, жири збираються, воно їх розбиває. Ну і так, люди кидають ганчірки, серветки, це все вичищаємо. На закупорення впливає зношеність мереж. З одного такого колодязю можна прочистити декілька напрямків каналізаційних труб. Проблемні адреси обстежуються і прочищаються в плановому порядку. Олександр Гордієнко, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.